Отже, пані та панове, ми продовжимо вечір боксу на телеканалі Мегаспорт. І бачите, ви зараз Ігоря Пилипенка, запорізького українського боксера, який також проведе свій рейтинговий поєдинок у крузервейт, тобто у вазі до 91 кілограму. Його суперником буде Рахім Чахкієв, який представляє на даний момент Росію, який розпочинає лише свою професійну кар'єру. Це буде для Рахіма лише третій поєдинок. Ну, щодо українського боксера, це вже буде його шоста зустріч. Ігор Пилипенко. Nun der Walk in die rote Ecke, meine Damen und Herren. Er kommt aus Russland, lebt und trainiert bei uns in Hamburg. Aus dem Boxstall Universum Box Promotion. Herzlich willkommen, Rachim Chachkiev. Aus Hamburg, Rachim Chachkiev. У Львові, Житомирі, в Петербурзі, в Der Boxer Пскові. in der blauen Ecke ist 37 Jahre alt, 1,92 Meter groß, 90,2 Kilogramm schwer und Profi seit Juli 2000. Sein Rekord als Profi Ось 10 якраз нам Kämpfe, нагадують, 4 що із Siege, 1 липня місяця Unentschieden. 2000 In seiner року він Ecke уже sein Trainer Michael професіонал. Mitschnick, aus der Ukraine Igor Pilipenko. У нього 4 перемоги на даний момент на професійному ринзі, 26 Jahre 5 alt, поразок. 1,83 Meter groß, Двічі, до речі, він програв нокаутом. 88,6 Kilogramm schwer. І одна нічия. Profi seit Тобто Oktober загалом 10 2009. поєдинків Sein провів. Rekord als Profi, 2 Kämpfe, 2 Siege, beide durch K.O. Als Amateur war er Ну і, до речі, доволі погано розвивалася його 2001, кар'єра до 2002 року. Якщо говорити про українського Vize-Weltmeister спортсмена, 2007 und Olympiasieger рекорд у нього тоді 2008. складав 4-1, 4 перемоги, 1 поразка. Програв він тоді лише Валерію In Брурову. seiner Ecke Balu Sauer, als Петербурзі. Cutman Volker Grill Більш und sein досвідченого Trainer спортсмена. Michael Timm. Ну і потім ось зазнав 2 поспільовських поразок. Aus Зник з Hamburg, aus dem рингу Boxstall на 6, Universum Box скажімо так, на Promotion 5,5 Rachim років. Chachkiev. Повернувся на поєдинок Ring und Punkt проти Richter dieses Руслана Kampfes Гончарова, Arno який Pokrant. відбувався у Києві, між іншим. Зазнав Punkt поразки, Richter Manfred тобто Küchler повернення und його Klaus успішно Griesel. не було. Потім його кількість програних поєдинків поспіль дійшла до уже 4. Ну, от в останній своїй зустрічі проти Павла Очеретяного він провів нічийний бій. Ringfreirunde 1. Отже, початок до цього бою дано. Щойно пролунав гонг. Трішки більше, що можна сказати тепер і про Рахіма. Спортсмен доволі молодий, йому 26 років. Веде його Клаус Петер Коль.
Розпочинав він у Тобольського, потім ось переселився до Магаса. Нагадаю, що свій перший поєдинок на професійному ринзі він провів 2 місяці тому. Також у Німеччині, в принципі, то зовсім далеко від Шверіна, у Ростоку він у Штатхалле там переміг Таяра Мехмеда. Причому в другому раунді, нокаутувавши суперника. Також в другому раунді переміг він і Дениса Соломка. Сталося це в Києві. Ось так по північно-німецьких аренах мандрує поки що Рахім. Ось його третій поєдинок за останні 3 місяці. Всі ці поєдинки відбувалися на північній Німеччині. Ви вже помітили, що український спортсмен у синіх шортах, його опонент у чорних. Це взагалі-то 6-раундовий поєдинок. One step, please. No push. Рефері рознімає боксерів і підказує Ігорю, щоб той не штовхався у ринзі. Stop! Stop! І не пірнав, не опускав надто низьку голову. Leg! Heads out. No holding. Okay? Stop on! Ну ось доволі швидко 3, 4, Ігор отримує небезпечний удар. Схоже, думаю, він готовий продовжити поєдинок. 8. Okay? Come on. Навіть не було особливо необхідності доводити відлік судді до 8. Було помітно, що Stop on! готовий він продовжити, але насправді все не так то і добре. За останні півхвилини це вже другий нокдаун. 7, 8. І Okay? треба трішки уважніше. Якщо він погоджується продовжити бій, то все ж таки не падати одразу. Stop! Знову намагався він пірнути трішки. But Ну, можливо, достоїть ось ці 20 секунд до завершення першого раунду боксери. Принаймні, зараз намагається тримати дистанцію Ігор. stop! Але це скоріше було просто падіння, не третій нокдаун для українського спортсмена. Успішно дотерпів він першу 3 хвилинку. Зараз має можливість для того, щоб трішки відновитися, відпочити і вийти на другий раунд. Низко, низко. Еще дать воды? Да. Игорек, очень далеко руки идет. Очень низко. Вот тут вот. Зачем? Подними руки. Двигайся на ногах. И работай с дистанции. Начал же с дистанции работать. Чего идешь в обмен ударами? Да, водичку. Попробуй только. Ringfrei, Runde 2. Second round, please. Blue corner, please. Отже, другий раунд рейтингового бою першої важкої ваги розпочався. Нагадаю, зустрічається тут Рахім Чахкієв і Ігор Пилипенко, український боксер, який уже двічі, якому суддя включав відлік уже в першому раунді. Дійсно, рекорд у Ігоря трошки довший, але не такий уже чистий. Важко дається йому цей поєдинок. Низькувато він тримав, відверто кажучи, руки у першому раунді. Дозволяв бити. Щоправда, з іншого боку, і сам охоче йшов на обмін ударів. Зараз агресивніше розпочинає він другий раунд. Ну ось знову він пірнає. Кілька разів рефері цього поєдинку вже звертав в Ігоря, що не треба пускати голову. І, звісно, це все має завершитися рано чи пізно попередженням. Скажу, що цей поєдинок єдиний за участю українських боксерів із тих, що було заплановано попередньо на сьогоднішній вечір.
якщо нічого екстраординарного не трапиться, то ось більше українців ми у ринзі не побачимо. Головне, що цікавіше бій, нагадаю, між Юргеном Бремером і Дмитром Сухоцьким має відбутися трішки згодом. Це титульний бій, 12-раундовий. 3, 4, У нас тим часом вже третій 7, 8. Okay? відлік для Ігоря. But Бракує йому однозначно концентрації. І поки що Рахім Чакієв підтверджує свій статус лідера і фаворита цього поєдинку. Легко він витісняє з центру рингу українського боксера і так буквально перевіривши одразу переходить у наступ і знову ж таки змушує спуститися на коліна Ігоря. Так, суддя просить відійти українського боксера у свій кут на ринзі. Komm her. Warum soll ich noch reingehen? Ich muss gleich arbeiten. Це кінець. Це кінець бою. Ziehen die Що Handschuhe ж, aus. не надто славного для Ігоря Пилипенка. Рахім Чакієв у своєму третьому бою отримує на професійному ринзі, отримує третю дострокову перемогу. І знову ж таки у другому раунді. Поки що у нього бездоганний рекорд. Що буде далі? Цікаво буде поспостерігати. І доволі гарячий, агресивний боєць. Ось тут пропустивши удар правою, а потім, що називається, хапнув від прямого удару лівого в обличчя. Для Рахіма якраз ліва рука є більш сильною. Ну і бачимо, що володіє він хорошим нокаутуючим ударом. В цьому поєдинку він домінував, здобув беззастережну перемогу. Поки що доволі так швидко у нас розгортаються події сьогоднішнього дня, можна сказати, з калейдоскопічною швидкістю. І зовсім скоро ми підійдемо до головного поєдинку вечора. Справа зараз за малим. Чекаємо лише на офіційне оголошення про завершення бою. Наступний поєдинок передбачається між Ігорем Мачалкіним із Росії, який зараз, щоправда, мешкає у Гамбурзі, і Дудунгумбу. Und hier, meine Damen und Herren, Із das Заїра. offizielle Urteil. Зараз захищає Sieger кольори durch Франції. technischen K.O. in der zweiten Runde nach 2 Minuten und 14 Sekunden. Aus dem Boxstall Universum Box Promotion aus Hamburg, Rachim Chakiev. Рахім Чакієв здобуває перемогу технічним нокаутом в другому раунді, в кінці другого раунду. З чим його можна привітати? Прикро, але Ігор Пилипенко все ж таки зазнав поразки, хоча й прогнозований, але Jetzt wieder für unseren Gast aus der Ukraine ein Applaus. від того Igor Pilipenko. легше нікому не стане, особливо йому. Ну що ж, спортсмени залишають ринг. Я прощаюся з вами. Далі уже анонсований раніше поєдинок. І весь вечір боксу ви пройдете разом із Славою Паночовним, який займає місце у студії Мегаспорту.